це... КПП «Дітятки», офіційний пункт пропуска, єдиний в зоні. Сюди всі туристи заїжджають. А ми ні. Туристів з усього світу дедалі більше приваблює зона відчуження. Десятки тисяч відвідувачів приїжджають до Чорнобиля із супровідом екскурсоводів. Мандрівник Дмитро Семеренко вирішив побачити зону відчуження з іншого боку. Тяжело передати те, що відчуваєш тут, на вершині. Безграничний покой. Дмитро розповідає, до Чорнобиля вирішив поїхати, аби на власні очі побачити та звернути увагу на проблеми, які непомітні туристам. Ми подумаємо просто тому, що вирізають ліс в Закарпатті, але от в центрі України і в Чорнобилі. Давайте зададим собі вопрос, хто би з вас хотів, щоб вдома у вас оказалось дерево з Чорнобиля? Второй немаловажний аспект – це металолом. Тобто металолом режуть. Його зносять в определене місце. Масштаби вирубки дерев вразили Дмитра. Проте це тільки частина, яку вдалося побачити. Я буду говорити тихо, тому що там стоїть лісовоз. Якщо вони нас бачать, то, можливо, у нас будуть проблеми з тим, що ми знаходили тут. Там прям виділена територія, чіткий квадрат, там кілометр приблизно на кілометр. І цей квадрат чітко вирубують. Тобто це не те, що якесь хаотичне, або хтось... из там залез людей, чтобы спилить себе три дерева и вытянуть их оттуда. Нет, это конкретная чёткая программа. Цьогоріч ліси зони відчуження значно постраждали під час пожеж. Дмитро каже, зустрічався з думками, що вирубують той ліс, який зазнав шкоди від вогню. Но ми точно видели, що вирубують і этот ліс, і тот ліс, который целый. Та це не єдина проблема, яку помітив Дмитро. В зоні відчуження охочі підзаробити ризикують, збираючи залишений металобрухт. Знімають верхній шар і щоб метал не видавав значний радіаційний фон. І цей металолом можна, якби можна, вже здавати там, на прийомки або кидати в печку, щоб на переплавку. Ну, я вважаю, що це має бути якийсь глобальний контроль над цим. І якщо це утилізація, то точно має бути під контролем государства, а не якихось частних мелких структур, яких важливо нажити. Ведь люди, которые обрабатывают металолом, они же получают колоссальную дозу радиации. Та попри самостійність у таких подорожах, варто якісно підготуватися. Дмитро знайшов досвідченого гіда, який добре знав маршрут. Завжди ми йшли з дозиметром, з повищеною якоюсь там чувством опасності. І, як він говорив, розробляйте, спомінайте в собі інстинкти животного, коли у тебе повищене зріння і дуже острий слух, і навіть обоняння на запахи. Царство дикой природы. Пример того, что станет с городами, если люди исчезнут. Іван Мануйло, Владислав Яценко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.